Отже, доброго ранку. Мене звуть Жерар Олон з університету Берклі, Каліфорнія, а також я редактор журналу порівняльної економіки. Отже, мені дуже приємно відкрити цю конференцію. Мені не треба вам пояснювати, чим займається журнал порівняльної економіки. Вам всім це дуже чудово відомо, але ми дуже раді, що проводять цей симпозіум по Україні, оскільки, як ви розумієте, зараз Україна знаходиться на кордоні демократії, і тому дуже важливо все те, що відбувається в Україні. Це важливо не лише для самої держави, але має і міжнародний резонанс. Ми академічний журнал, отже, ми публікуємо наукові статті, дослідження, і іноді є така прірва між тим, що вирішують політики, та результатами таких наукових досліджень. Хоча мене здивувало, скільки багато публікацій подається, що відображає ентузіазм та енергію тих людей, які готові проводити дійсно ретельні дослідження по Україні, і це зайвий раз підкреслює ту життєву силу та енергію, яка зараз є в Україні, і тому організатори цієї конференції, я вважаю, дуже добре на цьому розуміються. А тепер хотів би надати слово своєму колегові. Ну що ж, я подякую всім за те, що ви прийшли, подякувати Жерару за модерацію, Київської школі економіці за те, що вона організувала це за спонсорської підтримки Американської агенції міжнародного розвитку університету Берклі, і знову передаю слово ще одному з організаторів. Дякую. Дякую за те, що приєдналися сьогодні до нас. Так, дійсно, нам дуже приємно проводити таку цікаву конференцію. Ми намагаємося поєднати всіх тих людей, які думають про Україну, бажають допомогти Україні. І ця конференція є саме прикладом того, як науковці, дослідники, економісти, політики, фінансісти, експерти в різних сферах життя, всі ті люди, які долучаються до змін в Україні, до того, щоб Україна у майбутньому була безпечною та заможньою. І українці зараз дуже багато думають про реформи, про те, яким чином консолідувати та зміцнити зусилля по цьому напрямку. І сподіваємося, що зараз настав час, коли Україна буде просуватися вперед. А зараз передаю слово пані Оксані Сироїд, віце-спікеру парламенту. Дивлюсь на зал, ніхто не використовує навушники, і тому думаю, що англійська – це мова, яка для всіх є зараз більш комфортною та приємною. Отже, доброго ранку, хотіла би привітати всіх вас тут, і я рада, що ми все ж таки проводимо подібні симпозіуми, які є цікавими для багатьох людей, для тих, хто думає та стурбований майбутнім України, як ззовні, так і самі українці. Але окремо хотіли би подякувати іноземцям, які дійсно готові обговорювати нові підходи, нове бачення майбутнього. Мені дуже сподобалася назва нашого заходу, як збігти від спадщини майбутнього. Чи ми вже збігли від цієї спадщини, чи ми застрягли там? Я нагадаю вам про останній тиждень в Верховній Раді, не знаю, чи дивитеся ви за дебатами в парламенті, але, в принципі, цей тиждень був дуже визначним, тому що
Тому що у вівторок, наприклад, було проведено голосування, зокрема, була дуже сильна спроба відмінити реформу органів прокуратури, дуже такі були насичені дебати в парламенті. Вони не виграли і ми не виграли, отже, поки що нічия. На жаль, реформа органів прокуратури, її не було розпочато, але і не відмовилися від цієї реформи. Друге голосування було по законопроекту по держслужбі. Для парламенту це було дуже принизливо. Ми зробили 20 спроб проголосувати за законопроект по держслужбі у першому читанні. І, на жаль, це був один з найбільш системних законопроєктів, які уряд запропонував на розгляд парламенту в цьому созиві. Чому я наводжу ці приклади? Для того, щоб показати, що діяльність уряду та парламенту дозволяє нам оцінити, що ми лише зараз готові від чогось побігти та позбутися. Все ж таки система дуже опирається. Та система, яку було збудовано протягом всіх цих років. І тому зараз ми бачимо дійсно потужний супротив, який не дозволяє суспільству України просуватися вперед. Але з чим же ж ми тут повинні боротися? Саме з спадщиною колишнього Радянського Союзу. А що це таке? Зараз всі розмовляють про боротьбу з корупцією. Дуже популярна тема для обговорення. Але що ми вкладаємо в це поняття? Ми ведемо боротьбу з причиною чи наслідками корупції? Оскільки, якщо ви подумаєте про корумпованих суддів, політиків, прокурорів, слідчих, я навіть не нагадую вам про корупцію на найнижчому рівні. Це відображає лише рівень економіки, на жаль. І тому не приділяю уваги цьому, але корупція на найвищому рівні – це наслідок олігархічної економіки, в принципі. Оскільки коли ви подумаєте, звідки взялися ці корумповані чиновники, вони стали корумпованими, тому що вони захищають інтереси олігархів. Отже, з огляду на олігархічну економіку, тут все дуже просто. Зараз це монопольний доступ до природних ресурсів, енергетичний ринок, який працює без правил, далі корумпована система державних закупівель, яка дозволяє махінації з бюджетними коштами, ну і нарешті махінації з майновими правами, порушення цих прав, в принципі. Отже, це те, з чим ми зіткаємося зараз. Це навіть не радянська модель. Це модель, яку було вже закладено в сучасній Україні. На підставі відсутності можливості на ранніх етапах незалежності України заснувати належні демократичні інститути. Коли ми отримали незалежність, на жаль, ми не встановили відповідні закони та правила демократичного існування, діяльності парламенту, уряду. І в результаті, через таку невідповідність,
в діяльності державних інституцій. Ми лише робили вигляд, що відбуваються реформи. Ми використовували вірні слова, хоча робили всі невірні справи. Ми називали наш парламент парламент, але він не виконував роль дійсного парламенту. Він лише благословляв рішення, які приймалися деінде. Отже, насправді Верховна Рада не виконувала парламентську роботу. І отже, в результаті така імітація призвела до того, що олігархічна економіка закріпилася, і зараз це шкодить державі. Отже, можна назвати нашу конференцію, це спроба не лише уникнути спадщини колишнього Радянського Союзу, але також і спроба уникнути олігархічної реальності, не спадщини, а реальності. А як же цього можна досягти? Ну, якщо ми задамо собі запитання, а чи можна було б цього уникнути? Вважаю, що неможливо цього було робити, тому що тоді не було ні політичної волі, ні розуміння, тому процес був досить таки природним. Але зараз, і знову ж таки, відштовхуючись від прикладів діяльності парламенту, я вважаю, що вже зараз є достатньо розуміння того, що ця система вже не працює, що її треба змінювати. Ось чому. Лише через те, що ми вже зрозуміли, що система не працює і політична воля з'явилася, хоча вона поки що не дуже міцна, але вже існує в парламенті, ось чому супротив системи є настільки міцним. Раніше певні люди робили вигляд, що вони розробляють реформи, а інші уявляли, що вони їх застосовують. Але зараз ми перестали грати в імітацію, і приймаючи до уваги масштаб проблем, парламент як інституція повинен також змінюватися. Оскільки основне запитання зараз, головне, це чи готові ми, щоб наша Верховна Рада стала дійсним парламентом і брала на себе відповідальність за рішення, які він приймає. Отже, для того, щоб дійсно уникнути наслідків олігархічної реальності, олігархічної економіки, нам слід започаткувати такі інституції, такі органи влади, які дозволять нам просуватися у наступному напрямку, щоб в нас був належний парламент, гідний, той, який бере на себе відповідальність, так само, як і уряд, який може виконувати ті процедури, які від нього вимагаються. Отже, щоб ці дві інституції, парламент і уряд, поетапно допомагали, запроваджували реформи по всіх напрямах. Ага, я дивлюся, ви вже мені надаєте знак, що я забагато балакаю. Добре. На жаль, я не зможу сьогодні залишитися з вами протягом обговорення, оскільки в мене є інші зустрічі заплановані на сьогодні. Отже, я хотіла скористатися цією нагодою для того, щоб поділитися своїми думками того, що які проблеми зараз перед нами стоять, і сподіваюся, що ви почуєте те ж саме під час чудових виступів, презентацій, і зможете обговорити навіть ті аспекти, які я встигла висвітлити. Дякую. Thank you very much. Дуже вдячний вам, пане Сероїд. Так, дійсно, це дуже важлива боротьба, і всі люди в цій кімнаті дійсно хотіли би допомогти в цій боротьбі. Ще залишилося трошки часу для запитань, і ті з вас, хто бажають, будь ласочка, беріть мікрофон. Так, будь ласка. Мікрофон, будь ласочка, беріть. Або не беріть. Як вам відомо, Ленін, Троцький та його друзі зруйнували царську правову систему, яка вже почала запроваджувати певні реформи і створила парламент в
в театр перетворила. Американська революція була успішною, тому що вони використали відразу британську систему. А Україна, коли стала незалежною, вона не мала моделі, яку б вона запропонувала, і тому олігархічна економіка дійсно закріпилася в державі. А будь ласка, запитання по черзі задавати. Хто наступний? Так, так, будь ласка. Ага, це запитання, так? Владимир Волосович, Erasmus, університет Erasmus'а. Я, коли ви виступали, думав про себе. А чому ви відсторонюєтеся від системи? Нібито існує система та ми. А хто це такі ми та система? Та хто? Що це за система? Ви кажете, олігархічна система. Будь ласка, надайте більш чітке визначення. Дякую. Ще запитання? Добре. Дуже слушне зауваження і запитання добре, чудове. Я погоджуюся з вами, перш за все, що у 90-91-х систему не було змінено. Саме це я і мала на увазі, коли я сказала, що ми лише грали в імітацію, що нібито реформи відбуваються. Можливо, це відбулося саме через те, що еліти ж залишилися тими ж самими. Люди, які були при владі, залишилися там, лише назви їх посад змінилися, або назви органів влади, де вони працювали, змінилися. Але все ж таки люди були ті ж самі, їх розуміння процесів залишилося тих самим. Навіть адміністративна реформа не відбулася. Процес прийняття рішень в уряді залишився таким самим, як і в Радянському Союзі. Отже, вже 24 роки рішення приймаються за радянськими зразками. Навіть ми уряд називаємо Кабінет міністрів, міністри стають політиками, але сам процес прийняття рішень, ініціювання рішень не проходить знизу до гори, не як результат моніторингу політики та оцінки впливів. А рішення всі приймаються там, на горі. А далі? Спускаються на виконання тим, хто насправді повинен був би розроблювати політику і наводити обоснування. Замість цього вони лише є виконавцями. Їм кажуть, запропонуйте законопроект. І люди, які розробляють проекти законів чи нормативних актів, не розуміють, навіщо. Їм лише довели наказ зробити це без пояснення і обґрунтування. І такий підхід все ще залишається. І це нам треба змінити перш за все, оскільки жодних реформ ми не зможемо зробити без того, щоб змінити процес прийняття рішень. Без цього політику неможливо розробити, а без політичного розуміння, що треба змінювати, реформи неможливі. Звичайно, я готова була б обговорювати це питання, але я сподіваюся, що ви, як фахівці, зможете зробити це навіть краще, ніж я. Друге зауваження було також дуже слушним, а саме, хто це ми і що це за система така? Ну, я вважаю, що це головне питання. Коли я вирішила долучитися до політики, я для себе вирішила, що я вже не можу відокремити себе від влади, від системи прийняття власних рішень. Отже, це і є та система, про яку йдеться. Система, вона складається з людей, які не лише працюють в парламенті, хоча й в парламенті, але це ті люди, які створюють супротив змінам. Наприклад, зміни в органах прокуратури. Система органів прокуратури – це дуже потужна система, яка була збудована навіть не в незалежній Україні, а ще за радянських часів, і вона не змінилася. І ще гірше –
з цих органів зробили політичний орган, каральний, і дуже важливо, щоб були органи, які змушують інших імітувати зміни, робити вигляд, що щось змінюється, щоб всі інші робили вигляд, що вони в це вірять. Пам'ятаєте, я нагадувала вам про законопроект про державну службу, оскільки найбільший опір ми отримуємо саме від держслужбовців, навіть не від політиків. Ви не повірите, наскільки держслужбовці, працівники і міністерства, і секретаріату парламенту, зокрема, саме вони кожного разу, коли щось пропонується нове, вони кажуть, а це ж неможливо, як це так, прозорий процес прийняття на роботу, ви ж всіх втратите. Ось що я маю на увазі, коли я протиставляю систему і нас. Коли я кажу «ми», це значить політики, які дійсно готові робити реальні кроки для зміни системи. Бо система – це щось, що можна змінювати. Дякую, пані Сироїд. Дуже вдячний за те, що ви знайшли час в рамках свого дуже у вашому графіку роботи. А зараз ми продовжуємо роботу, і в нас